На Закарпатті закінчилися кошти цільової субвенції на придбання інсуліну. 5,5 тисяч хворих, що стоять на обліку в області, занепокоєні критичністю ситуації. Особливо гострою ситуація є в Хуському, Свалявському, Рахівському районах. Натомість Ужгородський, Мукачівський, Виноградівський покрили дефіцит інсуліну коштами власних бюджетів. Необхідні кошти були розподілені рівномірно між районами. Проте кількість хворих у них різна. Також не врахували індивідуальну потребу у рівні препарату, який і впливає на вартість. Ціна ж коливається від 300 до 1500 гривень за упаковку. Ліки, які надходили в регіони у вигляді цільової субвенції в рамках програми реімбурсації часткового відшкодування, були рятівним колом для хворих, які зараз вирішують ситуацію власним коштом. Області бракує 6 мільйонів гривень, щоб покрити необхідність інсуліну до кінця року. У зв'язку з тим, що цільова субвенція, що була розподілена по районах і виділена національним з бюджету, вона була розподілена рівномірно, то ситуація в різних районах різна. В тих районах, яких дофінансування відбувалося вчасно, то дефіциту із препаратами інсуліну немає. В тих районах, яких є дефіцит бюджетів і дофінансування цієї програми не відбувалося вчасно, наступила ситуація дещо критична. Для вирішення проблеми нестачі інсуліну доведеться шукати і залучати кошти з місцевих або обласного бюджетів, або сподіватись на дофінансування Міністерства охорони здоров'я. Наразі лікарі і пацієнти очікують на рішення влади або ж на благодійну допомогу від українського виробника інсуліну.